Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Продовжуємо прокидатися з «Файним ранком». Нагадуємо, що сьогодні п'ятниця, 4 жовтня, і до нас уже завітали гості. І хочеться одразу ж сказати, що сьогодні ми бавитимемося по-дорослому. Точніше, навіть не бавитимемося, а говоритимемо про серйозні речі. Сьогодні у нас в гостях Андрій Луцик, керівник гуртка авіа- та ракетомоделювання, майстер спорту, призер чемпіонату Європи. Доброго ранку, пане Андрію. Дякую, що завітали до нас у студію. Раді вас бачити. Насправді це щось дивовижне, тому що вперше у студію «Файного ранку» так до нас залетіли такі літаки. Це надзвичайно круто. Зазвичай мухи, та мухи, мухи, так, і різні тварини ще забігають. Але от таке дійсно вперше. Цікаве захоплення. Бачимо результати цього захоплення. Але з чого все розпочиналося? Що і коли вас змотивувало все ж таки почати виготовляти саме моделі літаків? Змотивувало спочатку, звісно, старші хлопці за мене, які запросили на гурток. Зараз ми разом вже пускаємо, вони не набагато старші, і ми разом продовжуємо займатися цим спортом. Це скільки років тому відбулося оце? Так, як давно? Бажання. Це я був в 5 класі, це 35 років. А не було такого, що ви побачили якийсь, можливо, фільм тогочасний, де, власне, були так літаки, можливо, якісь, і це теж захопило? Ну, тоді, мабуть, дивилися, улюблені були «В бій йдуть одні старики», так? Чи... Ти пам'ятаєш фільми тогочасні? Ну, я знаю, там літаки часто фігурували, військова тематика. Там. В ті часи більше дітей хотіли стати, напевно, льотчиками, космонавтами. Зараз пріоритети міняються, не всі так це розуміють, що країна не настільки добре розвивається. Так, так. І, як авіамоделювання і ракетомоделювання розвинене у Тернополі? Я бачу, що якщо у нас проводиться змагання, про які ми трішки згодом з вами поговоримо, та, на які з'їжджаються і не тільки з усіх міст України, ну, з більшої кількості міст України, але і з-за кордону, це говорить про те, що є якийсь добрий поступ уперед, так? Звичайно, все залежить від того, наскільки часто ти їздиш на змагання, відповідно, приїжджають до нас. Чим більше друзів, чим більше спілкування, тим... Ну, 35 років. 35 років, як на мене, період доволі таки довгий, немалий. За 35 років могло і пропадати бажання, і знову повертатися, з'являтися. Це хобі чи це такий ваш стиль життя вже? Це ваша основна робота, оскільки ви вже майстер спорту, ви відвідуєте різні міжнародні змагання? Це моє місце роботи, ну, з часом стало. Спочатку було дитяче захоплення. Потім педагогічний інститут, там була лабораторія. А тепер працюю постійно і з дітьми, і сам займаюся, в тому числі, спортом. Деякі учні також стали на ту спортивну стежку. Та й продовжують, так би мовити, розвиток авіаспорту в Тернополі. Насправді ми про це з Михайлом знаємо зовсім мало, так? Можливо, Михайло знає трішки більше, я взагалі майже нічого не знаю. Мене цікавий такий момент. Чи є якісь різновиди авіамоделювання? Тобто, чи поділяється саме цей вид спорту так на якісь підвиди? Їх дуже багато є різних класів. І є такі дві гілки. Кордові авіамоделі, які керуються з допомогою троса, прив'язані, так сказати. Оці дві моделі, які сьогодні представлені у нас в студії, кордові. Це кордові, так? Це кордові. І є радіокеровані моделі. Обладнати дану модель радіокеруванням не складає ніякої. Єдине, що має бути якийсь всередині вмонтований механізм, який прийматиме сигнал. Радіоапаратура. І... Радіоапаратура. І приймач. Ну, все. Більше нічого. Потім вони віддають сигнали на якісь запчастини, які, власне, коригують. Це вже електричні датчики. Ага, це вже все електричні датчики. І наскільки важко зробити, скільки часу йде на виготовлення приблизно такого екземпляра? Якби займатися одним цим екземпляром, то можна там протягом року виготовити. Ця модель будувалася досить довго. Його можна підняти? Да, я думаю, він... це ж літак, в його місце у повітрі, знаєш, що народжене повзати, нехай повзає, а що народжене... Отак правильно брати? Так, беріть, так. І отак. Ой, він легенький, він зовсім не важкий. Він зовсім не важкий, тому що... Повітря. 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 Отак.
Я зараз полечу з студії файного ранку. Що стосовно того, який стоїть біля мене, що це за модель, в чому його особливість? Це модель для повітряного бою. Такий клас FVD. В колі літає два суперника. Дві моделі. Зараз я покажу. Кожен літак буксирує за собою стрічку червоного, наприклад, і чорного кольору. Бій в обмежений час, 4 хвилини. Кожна секунда в повітрі знаходження, 2 бали нараховується спортсмену. І кожен відруб стрічки, незалежно від довжини, 100 балів спортсмену нараховується. Всі ці бали пізніше судді сумують і визначають переможця. От насправді повітряні бої – це щось, знову ж таки, цікавеньке. А де відбуваються повітряні бої в Україні? Повітряні бої. Тобто це є змагання такі масштабні, так? Так, їх багато проводиться протягом року. Якраз повітряний бій не потребує асфальтової площадки, він на трав'яному покритті відбувається. На стадіоні єдине, що якщо в межах міста вони біля 90 дБ шумлять, так. Він якраз обмежений 90 дБ, у нас там є глушники, які забезпечують не вищий рівень, ніж дозволено. А в яких повітряних боях, в цих змаганнях брали участь особисто ви, крайні, принаймні, змагання? Такі, якими ви точно пишаєтесь? Ну, цього року за кордоном вдалося стати першим в місті Зедніс, Німеччина. От, в минулому році я був першим в місті Бітерфільд, Німеччина. Багато різних там перемог, призових місць. Перші місця – це дуже почесно. Мені хотілося б дізнатися про те, більше, як побудований він, з яких матеріалів виготовлений, хто його врешті-решт виготовляв. Цей, ми поза ефіром з вами так трішки поспілкувалися, цей екземпляр виготовили ваші вихованці, так? Якщо не помиляюся. Це вихованці. Вони народжені 97-го року, хлопці були, їм тоді було 14, і так вони робили протягом 3 років, десь до 17 років, і тоді аж він полетів після тої команди. Спочатку були інші учні, починали його, потім в силу різних обставин, хтось поїхав на заробітки, хтось складалася доля по-різному, а хтось продовжив і завершив. Він зроблений в основному з дерева. Тобто каркас дерев'яний? Так, а потім обтягнутий плівкою, ну, спеціальною. А, тут дивлюсь, навіть вона трішки навіть так просвітлюється. Запчастини, які там тримають основу, так, металеві, я бачу, колеса, шасі, власне, ніс, чи як правильно називати? Капот. Капот. Бачите, да. Капот. Там в капоті зосереджений двигун, я так розумію. Так. Так. Двигун передає потім якось команди на інші. Ні, двигун просто виконує функцію тяги вперед. Зрозуміло, зрозуміло. Яка потужність такого двигуна от в цьому агрегаті? Тут електричний двигун і його потужність 870 Вт. 870 Вт, якщо там порівнювати якісь кінські сили, чи... Ну, трошки більше кінської сили. Ага, трошки більше кінської сили. Ця модель трішки слабша, так? Ця модель трошки потужніша. Це потужніша модель? Так. Ну, це для бою повітряного, це все серйозно, маленька, так? Маленька модель, вона літає з швидкістю 150-160 км на годину. Ці моделі великої швидкості не потрібно. Це модель оцінюється на стенді, а потім демонстраційний політ. Тобто візуально, тут більше так, візуальні так, характеристики. Така для естетичної насолоди, а той клас більш адреналіновий. Авіамоделі – це, я так розумію, прототипи справжніх літаючих апаратів, тобто літаків. Які саме види літаків найважче відтворити? Найдовше над цим потрібно працювати. Чим якраз старше покоління літаків, особливо Першої світової війни, вони і на стенді оцінюються зразу вищими балами. От ці моделі складніші. Бо вони так само робилися практично руками, а зараз навіть справжні літаки більше роблять механічними засобами.
А складніше їх відтворити, тому що, можливо, вже немає прикладу, так, на що подивитися, тому важче якось певні елементи. Ні, тому що в них дуже багато всяких шнурочків, розчалок, ага, непотрібних деталей, тоді неможливо було добитися потрібної жорсткості. Ага, ви говорите непотрібних деталей. Ну, ці розтяжки? Розтяжки, там на старих літаках цього дуже багато. От, і там вони дійсно були обтягнуті ті літаки тканиною, і треба забезпечити, щоб воно іменно так провисало, як на справжньому літаку. Ну, якщо це, то... Оці, так би мовити, два крила, одне зверху, одне знизу, вони забезпечують йому кращий баланс на... Ні, просто більшу площу. Чим більша площа, тим, відповідно, легше підняти літак. І тільки для того, щоб він десь по габаритам влазив в ангар, можна одне довге крило, можна два коротше і забезпечити тут. Мене цікавлять, як завжди, гендерні питання. Тому що прийнято вважати так, що це захоплення хлопців, що хлопці цікавляться літаками, а дівчата ляльками. Це неправда, так. Чи можемо ми це спростувати стосовно авіамоделювання? Чи є в гуртку дівчата, принаймні декілька, які захоплені саме цим? Завжди є одна-дві дівчини. О. Це я спокійна тепер, так. Є дівчата, які і виступають на змаганнях. У нас зараз в Україні тільки доросла жінка виступає, і то вона більш одружилася в Росію. Угу. От, а за кордоном Венгрія, там Данія, Молдавія. Тобто наявність жінки в цих країнах в таких видах змагань нікого не здивуєш, так? Це не звичайно. Проблема, так. І вони займаються не в окремому жіночому якомусь класі, а взагалі всі разом, так. Там немає фізичних ні гендерних, ні навантажень таких, так, що друг на друга впливають. Ну і звісно, ми не можемо оминути тему змагань, які відбувалися чи ще відбуваються зараз у Тернополі. Та це змагання з авіамоделювання. Розкажіть про учасників, про те, в який вони спосіб проходять, і чи вони ще тривають, і як взагалі хто отримав перемогу, де могли наші тернополяни і не тільки гості міста мати змогу побачити, де це все відбувалося. На минулих вихідних у нас були власні змагання з кордових авіамоделей, і це школярські якраз. От там на гідропарку Топільче, так, там є біля картодрому, є загороджений кордодром. Спеціальний. Ну, він мав бути спеціальний, він трошки не спеціальний, не хватило асфальту, або він положений трошки не в тому місці. Добре було б його доасфальтувати. Якої відстані достатньо для кордових літаків, аби їм хоча б взлетіти? То залежно, якщо по довжині ви маєте кола, то залежить від моделі. Одній достатньо 5 метрів, другій 20. Тобто невелике. Але воно повинно асфальтоване бути повністю. І рівненьке покриття, аби вони набрали. Коли заглохне двигун, якщо він внутрішнього згоряння, ніхто не може спрогнозувати, і модель сяде в будь-якому місці. Тому треба, щоб було асфальтовано все коло. А скільки років поспіль у Тернополі вже проходять подібні змагання? Ой, то, напевне, з років 70-х. Ага, але, тобто, ну, змагання почалися, ви якби перейняли, і ви ініціатор зараз, ви їх організовуєте? Я був на змаганнях десь, напевне, в 85-му році перший раз, тоді вони проводилися в парку Шевченка, там така площадка асфальтована є між тополями. Зараз там цирк приїжджає, таке, але покриття там вже не... Так, воно вже трішки по... Це було перше змагання в мене. А якщо порівняти рівень росту змагань з тих років ще давніших, так, коли були перші змагання, і до сучасності, щось змінилося на краще? Кількість учасників, кількість зацікавлених, кількість людей, можливо, яким просто не байдужі, вони приходять дивитися. Сам рівень технічний, звісно, виріс, але кількість людей зменшилася. Колись держава виділяла кошти в великих об'ємах, напевне. Якщо дитина приходила на гурток, то кожній дитині можна було дати готовий набір. І дитина збирала. А зараз це все покладено на плечі батьків. Батьки повинні там знайти кошти на матеріали, на двигун, на паливо, все воно не дешеве. От, але
От ми заговорили про гроші. Ми заговорили про гроші. Я розумію, що не можемо так аж відкрито назвати суми, але це затратно авіамоделювання. Припустимо, дитина хоче записатися на гурток авіамоделювання. На які суми розраховувати батькам? Наш гурток якраз для того, щоб зацікавити дітей, щоб вони не були на вулиці, і щоб це не було просто заплатити кошти і готову модель купити. Китайського там виробництва, вони непогані, але... Але все одно це не те, що власними руками складає. Власними руками, коли ти наробить, ну, модель можна кордову скласти, ну, за гривню 120 приблизно. Це ж, в матеріалах. Це зовсім не дорого. Тобто тут, в основному, якби взяти, то вартість складає час, який ти затрачаєш на виготовлення моделі. Не так матеріали. Хоча матеріали не дешеві. Але... Ну, припустимо, така модель. Скільки би обійшлася, якби її складати? Я розумію, що тут також оці наклейки, це також все зроблено якось з підручних методів. Ну, тобто купується якась частина, потім розграфлюється, вирізається це все. Тут більше така кропітка робота. Значно час затрачається, так? Так, ну, щоб... тут використовується дерево бальза, да, воно коштує 2,2 євро, листочок, там товщина 4 мм, 10 см широкий і метр довгий. От він 2,2 євро. Там тут, я знаю, листів 15 пішло, а ви собі там додавайте. Плівка дорога, тут десь на $45 плівки, ну, якою він покритий. От. Фарбування, ну, у нас є друзі, які фарбують автомобілі, там пару грам фарби. І тобто це майже безкоштовно, так? Оскільки... Ну, якщо є друзі, то все безкоштовно. У нас все так на цьому і побудовано. Самому було б важко без друзів. Пане Андрію, це направду дуже таке видовищне дійство, це зовсім не просте таке заняття, не конструктор Лего складати і не там кубик-рубик, але ну, це насправді дуже цікаво. Дякуємо вам, що ви були сьогодні у нас у студії, дякуємо, що погодилися розповісти нам про авіамоделювання і не тільки. Я думаю, це прекрасна альтернатива сидінню в гаджетах, так? Це прекрасна альтернатива захопити свій час, так весело провести час і створити щось подібне на те, що своїми зараз руками. Є у нас у студії. Гурток авіамоделювання чекає на нових конструкторів, авіаконструкторів. Ми продовжуємо «Файний ранок». Приходь, і зрештою... Так, на станцію техніків Київська 3Б. Там багато гуртків, можливо, хтось на літаками зацікавиться. То знайдеться для кожного. Вилазьте з гаджетів і приходьте робити щось своїми руками.